Я Андрій Приходько, засновник новітнього юридичного проєкту «Консультант». Щоб довго не розповідати, хто ми, просто введіть три слова в Google «Андрій Приходько адвокат». І ви переконаєтеся, що ми надійні професійні юристи, які мають бездоганну репутацію і дорожать своїми клієнтами. Ми створили мобільний застосунок «Консультант» для того, щоб замовити юридичні послуги було легко і, головне, безпечно. Саме тому ми запровадили в нашому проєкті безпечну угоду, суть якої полягає в тому, що ваші кошти перебувають у фінансовій установі доти, доки ви не приймете роботу у фахівця. І тільки після цього він отримує свою винагороду. Це гарантує максимальну відповідальність фахівця перед вами. Адже фахівець максимально зацікавлений виконати роботу якісно і в найкоротші сроки. Тому що доки він не виконає роботу, він не отримує свою винагороду. Разом з тим, клієнти можуть бути впевнені, що не потраплять на шахраїв або непорядних юристів, які беруть гроші, а потім просто нічого не роблять. Тож, в нашому сервісі ви можете здійснити оплату наступними способами. Перше. Разооплата послуги через банківську карту, аналогічно, як це реалізовано майже в усіх інтернет-сервісах. При цьому за бажанням ви можете зберегти дані вашої карти, щоб при наступних замовленнях не втрачати час на повторне введення даних. Як це реалізовано, наприклад, в таксі Uber, Uklon, Bolt або в доставці їжі Glovo та в інших проєктах. Скористатися оплатою через Google Play або Apple Pay. Запросити офіційний рахунок на оплату через службу підтримки і сплатити через касу банку або онлайн-банкінг. Оплатити готівку у нас в офісі, або навіть скористатися оплатою через криптовалюти. В будь-якому випадку я особисто гарантую кожному, хто користується мобільним додатком «Консультант». Якщо в будь-який момент у вас виникне невдоволення консультацією або іншою послугою, ми миттєво відреагуємо і знайдемо об'єктивне вирішення проблеми. Я особисто та моя команда цінуємо будь-який зворотній зв'язок. Щоденно працюємо над тим, щоб консультант був для вас зручним, корисним та надійним помічником. Користуйтесь та рекомендуйте друзям. Дякую за увагу.